Продовжуємо роботу в українському кризовому медіа-центрі. І зараз будемо говорити про енергоефективність у Словаччині. Рецепти успіху від муніципальних органів влади. Нашими спікерами є Андрій Чубик, виконавчий директор Центру глобалістики «Стратегія 21», і Карл Хірман, експерт з енергоефективності дослідного центру Словацької асоціації зовнішньої політики. Прошу до слова. Добрий день, шановна Доброго аудиторія. Дуже радий вас сьогодні бачити. І хотів би для початку нашої прес-конференції зазначити, що це є захід, який ми реалізовуємо в рамках великого проєкту «Розбудовуючи спроможності для реформи енергетичного сектору, обмін досвідом Словаччини з Україною» за фінансової і іншої підтримки USAID, американського фонду. І зараз я хотів би надати слово нашому колезі з дослідного центру Словацької асоціації зовнішньої політики, пану Карелу Хірману, який наразі працює в Україні в групі стратегічна група радників при Кабінеті міністрів. Доброго дня, шановні друзі. Я би хотів коротко сказать, это наш проект совместный, работает уже, працює где-то 2 года. Это не первая группа, которую мы организуем из городов Украины в Словаччину. Этот проект, как было сказано, USAID, и поддержку имеет прежде всего SlovakAid, это государственная программа поддержки через Министерство иностранных дел Словаччины. И мы совместно, это как, не как партнер, а как дружеская организация, которая нам помогает в этом, это и Ассоциация энергоэффективных городов Украины. Цель простая. Цель показать реально представителям городов, местных властей, организаций городских, как в Словаччине мы сделали и делаем управление городскими энергетикой, энергохозяйством, как у нас работает центральная система отопления, как у нас делаем комплексную термомодернизацию жилых домов и показать на конкретных примерах, как мы внедряем возобновленные источники энергии в городскую энергетику, тогда прежде всего центральные системы отопления, и как работают у нас ОСББ, в не последнюю очередь. Это очень актуальные темы и здесь. Мы знаем сейчас, дискуссии про энергоэффективность стали одними из самых приоритетных в кабинете министров Украины. Это самый вопрос, который касается очень самих жильцов, ОСББ. Люди хотят свои дома реконструировать, модернизировать. И, конечно, это касается всей отрасли ЖКХ как таковой. Эти конкретные примеры, я уверен, как и сейчас, как год уже здесь, как было сказано, я член группы радников в кабинете министров, который возглавляет наш бывший министр финансов и вице-премьер Иван Миклош, что эта тема, это очень актуально, поскольку, как у нас говорится, один раз видеть и слышать, один раз видеть лучше, чем 100 раз слышать. Здесь много говорится о опыте европейском, но, к сожалению, многие этот опыт, конечно, знают теоретически или понаслышке. А наш опыт словацкий, он и по сравнению с нашими соседями, как я сейчас вижу, и в сравнению не только с Украиной, а и соседями нашими польскими, венгерскими или чешскими нашими соседями. Он Украине очень интересен, поскольку мы это начали уже в 90-х годах, сразу после, в принципе, независимости Словакии, далеко перед вступлением в ЕС. И результаты, которые мы имеем, они уже конкретные, и они достаточно, так сказать, убедительны, по-моему, поскольку
уже мы успели 50% жилого фонда самого этого критичного, который мы определили, эти панельные дома, которые имели проблемы, самые большие с термомодернизацией, с терморегуляцией, с потерями и качеством зданий, уже мы прошли комплексной модернизацией. Значит, это очень хорошие цифры, эта программа работает. Фонд, который здесь был принят, фонд энергоэффективности, у нас такой фонд или похожий фонд работает уже с 1996 года. ОСББ у нас по закону работает, существует с 1993 года. Очень хорошо работают. Это главный принцип, почему у нас это проходит успешно, что ОСББ являются реально партнерами как сервисных компаний, поставщиков энергии, тепла и других видов, так и они являются очень кредибильными партнерами для банков и для этого фонда. Поэтому мы хотим это показать украинским нашим друзьям с городов Украины и областных администраций, чтобы они видели, как это может работать, и чтобы потом они это могли использовать дома и задавать вопросы своим депутатам, что и принимали законы, чтобы это позволило и, конечно, правительству, и сами, конечно, внедрять это во своих городах и областях. Спасибі, Кареле. Наразі я би пропонував, якщо у когось є завчасно чи зараз виникли запитання до нашого колеги і партнера, я би просив вас їх задати в зв'язку з тим, що він, на жаль, поспішає по справах і змушений буде сьогодні від'їхати. Тому, якщо зараз, можливо, в когось є запитання, я попросив би, щоб ви його задали, а потім я продовжу і зупинюся крок за кроком на декількох аспектах нашої програми, яку ми пропонуємо учасникам поїздки. Чи є запитання? Одне буде коротке тільки запитання тоді від мене. Попереднього разу, коли ви в нас були на події, ви розповідали про те, що дуже важливо, щоб термомодернізація будівель була комплексною. І от доки це зрозуміли, то були певні проблеми. Крім цієї типової помилки, які ще на самому початку шляху Словаччини до енергоефективності були такі от моменти, які не одразу зрозуміли, в зв'язку з цим були проблеми, щоб ми їх могли уникнути в Україні? Дякую вам. Це як раз, коли ми почали це в 90-х роках, так, первый импульс для того, чтобы мы это начали, это не была тогда энергоэффективность, надо сказать. Это было то, что просто здания, построенные во время социализма, панельные дома, они не были качественно построены, имели свои проблемы в оболочках. Просто мы видели, что надо что-то делать с этими домами. Это был импульс. А то, что была проблема в начале, было то, что делалось это, так сказать, непрофессионально. Не был комплексный подход. И жильцы индивидуально или решали свою проблему, там поменяли окна, скажем, что-то там сделали вокруг этих окон по своему усмотрению. Или и ОСББ, когда принимали решения про модернизацию будивель, не имели комплексную информацию сперва, что такое имеется в виду. И строительные компании вначале они не понимали тонкости этих работ. Возникала потом проблема в том, что употреблялись некачественные материалы и делалась некачественная работа. И было большое разочарование. Поэтому я даю ударение, не только я, и при фонде, как сейчас был, поэтому фонд был создан с импульса Европейской комиссии, Европейской унии и Германии, поскольку мы видим на нашем опыте в европейском, что мы должны делаться комплексные программы модернизации. Пример. У нас была проблема, что много сделали, например, сделали термомодернизацию стен, но сделали это плохо, не вывели точку влажности. И в течение года-двух имели жильцы в квартирах, ботанический сад, да, плесни и так дальше. Поменяли, сделали термомодернизацию стен, а потом начали менять жильцы себе окна.
разрушили просто новую оболочку, и в принципе опять мы были там, где были потери, были потери тепла, опять возобновились, и результат был поганый, плохой. Поэтому сертификация материалов. Здесь тоже я встречаю, здесь есть ДБН, да, ваши нормы, но интересно, что внедрение есть нормы ETICS, которые приняты в Европе, как делать термомодернизацию домов в пакетах в зависимости от конструкции дома. Надо еще это сказать, что вроде бы каждый панельный дом выглядит одинаково, но это большая ошибка. Есть разные виды конструкций, специалисты знают здесь, просто которые употреблялись, и надо учитывать эти тонкости, поскольку в деталях как раз суть. Да? А на это есть потом разработка комплексной модернизации технической ETICS. Это как раз будет в рамках программы показано, как это делаем в Словакии. Мы внедрили эту программу, это правило комплексно. И все фирмы, которые это делают, все работники этих фирм и производители материалов должны этой программе просто этим нормам подчиняться, употреблять это все. От материала начиная, через работы, да, заканчивая все это. Здесь есть опять, слышал такие разные подходы, что вроде бы берем ETICS, но как так-то по-украински, да, как местному опять что-то придумывать и добавлять или убирать. А это как раз, я боюсь, что это будет повторение наших ошибок. Вначале мы тоже хотели с велосипеда что-то убрать, что-то добавить, и потом этот велосипед просто не ездил. Да? И это я советую здесь нашим украинским друзьям, чтобы не изобретали велосипеды, чтобы реально взяли то, что работает. Конечно, есть специфики, но есть специфики конструкции, говорю, домов, а не специфики как употребления технического потом, употребления и нормативов, как внедрять это. Но здесь уже знают это, например, международные европейские компании, которые здесь работают, что я слышал, они этого знают. Да? Этот опыт уже тоже здесь есть, только надо его внедрять комплексно и системно, и потом системно делать эту модернизацию домов. Тогда это будет успешно. Дякую вам. Еще одне маленьке запитання. Мы багато чуємо від зараз усіх учасників обговорення про енергоефективність, що поява такого нормативу про енергоефективність будівель і, власне, курс на енергоефективність, вони сприяють появі на ринку цілої ніші, яку займуть нові компанії, відповідно, виникнуть нові робочі місця, це будуть додаткові надходження і до бюджету з податків, і, відповідно, зростання ВВП. Чи є у вас зараз на руках статистика, як це в Словаччині відобразилося, там в перспективі, можливо, 5-10 років, от поява цього нового сегменту ринку на загальному економічному становищі? Честно говоря, я сейчас не готов ответить на этот вопрос, если есть такая статистика мультипликационных позитивов. Но это явно, это, по-моему, не надо даже быть как-то иметь Нобелевскую премию по экономике. Это явно видно, что это работает этот сектор, эти строительные фирмы работают. До этого этим не занимались, создан был рынок этих услуг, этих материалов, вырубництво этих материалов, поскольку, конечно, возить стройматериалы на сотни километров неэффективно, надо вырубництво делать локально. Локальные рабочие места, это как раз мелкие, прежде всего, средние строительные фирмы, которым это интересно делать, которые гибкие, флексибильные. Поэтому это реально. Но что я говорю и повторяю, главное самое, поскольку это делаем для людей, или чтобы люди имели лучше дома, говорю, у нас уже 50% самих тех, которыми определили проблемных домов, квартир, так, поскольку это перешло на квартир, уже по комплексной модернизации, включая многоквартирные дома с квартирами и индивидуальные дома. А это, по-моему, результат, который говорит сам за себя. Да? И, конечно, и вопрос финансовой поддержки, я согласен, просто в Словаччине мы это даем в среднем в год 200-300 миллионов евро. Да? Население 5,5 миллиона людей. Здесь мы говорим про фонд энергоэффективности, первая поддержка от доноров будет 120 миллионов евро. Ну, понятно и по цифрам, что есть большая разница. Но это работает, это независимо от государства, независимо от правительства, какое есть, независимо от местных мэрий,
эта цепочка вся работает благодаря системным этим мероприятиям, которые приняли. И прежде всего, я уже повторяюсь, но надо здесь говорить, если не будет правильно работать ОСББ, они не будут защищены, а сейчас этот закон, который здесь существует, он не очень хороший, просто невозможно сделать комплексную модернизацию многоквартирных домов. Просто по-другому, чем через ОСББ, это невозможно делать, поскольку это имущество людей, весь дом имущество людей, не только квартиры. А без их прямого участия, они как те, которые принимают решения, те, которые потом ответственны за это решение, которые имеют пользу с этого решения, они имеют пользу. Если не создаем механизм для того, чтобы это было можно для ОСББ, потом будем иметь проблемы с этим. Дякую. Пане Карле, можливо, ще маленьке запитання, оскільки ви дуже детально знаєтеся на цій темі. В Словаччині був створений спеціальний інститут, який займається тестуванням і вивченням будівель. Тобто це є державна інституція, яка цим цілеспрямовано займається, вона має дуже гарну базу даних. Чи доцільно Україні спробувати повторити такий досвід, чи можна просто брати якісь зразки, наприклад, в Словаччині і користуватися ними як прикладами для роботи в Україні? Это не государственный, он не государственная институция. Просто этот институт, но здесь есть, здесь существуют в Украине тоже такие строительные институты по нормам и нормативам. Но он как раз стал лидером этой темы у нас, говорю, в начале 90-х годов. И люди там, в этом институте, они поняли это и создали систему, в кавичках уговорили потом правительство, строительный комплекс, и все, чтобы мы это внедряли комплексно и принимали эти технические нормы, и участвует это в принимании этих норм, это институт, поскольку мы как члены Евросоюза, этот институт участвует в принимании этих норм и правил на европейском уровне. И это, да, это была очень большая работа этого института во многом. И благодаря нему это мы сделали. А это тоже в повестке этого трипа, чтобы видели, как это, почему как было это принято, что это означает, этот этикс, эти все нормативы, что я говорил, и на конкретных домах показать, каким образом это потом делается на практике, да, связана эта теория с практикой, это смысл этой поездки, много есть там и теоретическая часть, но сразу показывать и на местах, конкретных проектах, как это делалось, с какими результатами, с какими ошибками, с какими позитивами, какой историей, чтобы было понятно нашим украинским друзьям контекст этого всего, поскольку мы тоже шли с социализма, да, мы до сих пор имеем центральные системы отопления, очень сильный сектор у нас, в отличие, скажем, от западных стран, Западной Европы. У нас ОСББ, опять в отличие, скажем, от Германии, где большинство живет в рентных квартирах, они не понимают, что такое ОСББ в принципе, или не работают в этой системе. Да. Поэтому это соединение этих, показать исторически, как к этому пришли, какие результаты мы имеем. И этот институт, да, один из пунктов этой программы. Дуже вам вдячний. Якщо більше немає питань, будемо дякувати пану Карлу. І тоді я теж розповім декілька пунктів по нашій поїздці. Власне, завдяки USAID ми виконуємо таку, можна сказати, другу частину нашого задуму, нашого проєкту з метою поширення знань і вмінь, які набули словацькі наші партнери в сфері енергоефективності, і перенесення цих знань на рівень наших муніципалітетів. Ми спробували контактувати, працювати з центральними органами влади, але було зрозуміло, що на центральному рівні інформації достатньо, люди мають більш-менш високу фахову підготовку і розуміють сам предмет. Не вистачає політичної волі для того, щоб прийняти ті чи інші закони. На жаль, тут ми не можемо вплинути на кінцеву, так би мовити, аудиторію, і було прийнято рішення спробувати з іншої сторони, тобто зайти зі сторони муніципалітетів, взяти в якості партнерів
дрібні і середні міста в Україні, і таким чином спробувати через мерії, через людей, яким набагато ближчі є проблеми з енергоефективністю, з високою витратою тих чи інших ресурсів, спробувати з ними говорити, показувати і мотивувати їх для того, щоб вони впроваджували нові позитивні зміни. Таким чином, в лютому цього року ми провели велику конференцію в місті Дніпро, де зібрали представників мерій, представників комунальних служб, підприємств, господарств з частково з центральної, з південної і з східної частини України. Це дозволило нам показати ті приклади, які працюють уже в Словаччині, познайомити наших представників мерії з компаніями, які вже реалізували не один такий цикл з позитивними результатами. Це були проекти, різнопланові проекти в Словаччині. Вони приїхали в Дніпро і показали через презентації, через спілкування, показали, наскільки це працює і наскільки це можна було би також повторити певною мірою і в Україні. Після цього ми зробили такий запит на мерії з проханням тим людям, хто дійсно найбільш активно приймав участь в конференції, прийняти участь в навчальній поїздці, або, як ми її назвали, ознайомлювальна поїздка в Словаччину. При формуванні програми ми намагалися вибрати найбільш цікаві кейси. Ці кейси формувалися також на базі опитування, яке ми попередньо провели серед наших учасників конференції. І таким чином сформувалася програма, яку ми наразі пропонуємо учасникам поїздки. Вона буде починатися з Братислави, де низка центральних органів влади, зокрема, уже згадуваний сьогодні інститут, покажуть представникам від мерії реальні практичні приклади, як це відбувалося, як вони реалізовували ті чи інші проекти в межах країни. Там, в цьому інституті, зібраний такий унікальний фонд чи база даних різноманітних будівель. Там є їх як мінімум декілька тисяч різноманітних, різної конструкції з різними будівельними матеріалами, конфігурації, розміщення просторового стосовно сторін світу і так далі. І в кожному конкретному випадку були підібрані максимально адекватні рішення для того, щоб зробити якомога ефективнішим функціонування систем забезпечення таких будівель. Надалі учасники будуть мати можливість познайомитися з діяльністю профільної агенції. Це є агенція на кшталт нашого Держенергоефективності, яка безпосередньо займається питаннями енергоефективності і відповідає за впровадження державної політики в Словаччині. Там буде можливість поговорити, подивитися на конкретні розробки, які зараз вони тестують, які, можливо, стануть невдовзі новими такими ноу-хау, нововведеннями, які Словаччина, знову ж таки, запропонує не тільки для внутрішнього ринку, а й для того, щоб ділитися з ними, з сусідами, зокрема, з Україною. Після цього ми передбачаємо, що буде серія поїздок по декількох містах в Словаччині, де наші учасники зможуть на практичних прикладах побачити, наскільки ефективно діє те чи інше рішення. Зокрема, там буде йтися про те, як використовується місцева паливна сировина, в основному різні форми біомаси для того, щоб забезпечити функціонування центральних систем теплопостачання. Насправді, для середніх малих міст є можливість зберегти центральні системи опалення, але при цьому потрібно креативно і досить ґрунтовно підійти до того, щоб забезпечити переведення
існуючих генерацій чи котелень на більш доступну сировину, як правило, місцевого рівня, і її може бути достатньо. Можливо, треба дещо розукрупнити генерацію, поставити 2-3 установки замість одної діючої, але тим не менше ці приклади реально діють в Словаччині, і їх можна буде відвідати, подивитися на всі об'єкти від підготовки сировини і до етапу спалювання та подачі відповідно теплоносія в мережу, і поговорити з людьми, з інженерами, з фахівцями, які на місці це робили, знають, як це робиться, і готові ділитися досвідом. Також важливими кейсами буде питання, що стосується діяльності комунальних підприємств, як вони працюють, виходячи з словацьких реалій. Буде можливість оглянути також декілька об'єктів, які стосуються водопостачання, переробки сміття. Ось. І таким чином фактично учасники зможуть побачити ключові об'єкти, які є важливими з точки зору муніципального господарства, побачити, як на хороших прикладах це було вирішено в Словаччині і наскільки реально це можна повторити або навіть краще зробити в Україні. З нашого досвіду, ми вже спробували це реалізовувати, декілька учасників наших попередніх поїздок уже на даному етапі, наприклад, це містечко Хотин, вони зуміли також провести практично комплексний енергоаудит свого комунального господарства, і це дозволило їм наблизитися ще на крок до того, щоб розпочати фактичні проекти по модернізації конкретних об'єктів. Тобто наразі в них вже є технічна документація, результати енергоаудиту, і вони готові подавати проекти на фінансування як з державних певних фондів, так і з можливостей, які відкриваються з ресурсів міжнародних фондів, міжнародних організацій, які надають гранти, міжнародні банки, які наразі пропонують уже окремі достатньо цікаві варіанти кредитування. І таким чином ті, скажімо, найактивніші, які вже почали щось робити, вони будуть на крок попереду, вони зможуть першими отримати ресурси, які доступні зараз. Треба розуміти, що безмежжя ресурсів не буде. Ті, хто буде найбільш активним, як правило, вони зможуть отримати найкращі умови і зуміти стартувати першими і добитися кращих результатів. На закінчення нашої поїздки наші учасники відвідають місто Кошице. Це є такий важливий пункт нашої програми перебування в Словаччині, оскільки там є декілька цікавих об'єктів, які теж буде варто відвідати. І в цьому контексті до нашої поїздки також доєдналися представники Міжнародної фінансової корпорації, які профінансують поїздку декількох своїх менеджерів для того, щоб теж практично познайомитися з кейсом, який вдалося успішно реалізувати в місті Кошице. І по закінченню нашої поїздки ми також спробуємо організувати формат прес-конференції, де попросимо учасників поділитися тими враженнями, які вони отримали від поїздки, і, можливо, певними уже планами, ідеями, які в них сформувалися під час поїздки, які вони змогли би спробувати реалізувати в своїх містах. Адже під час такого візиту ми будемо намагатися познайомити їх з мерами міст і містечок, з енергоменеджерами, з керівниками компаній словацьких, які вже мають досвід, і які зацікавлені, в принципі, працювати в Україні, виходити на український ринок. Завдяки їхньому досвіду і завдяки тим механізмам, які вони вже вміють використовувати з точки зору пошуку фінансування,
є високі шанси того, що компанії зможуть приходити сюди з комплексними продуктами, пропонувати не тільки технічні рішення, а навіть певні кейси фінансування тих чи інших проєктів. Наразі, що є важливим для України, це, звичайно, рухатися вперед, приймати ті закони, які ще досі не прийняті в царині енергоефективності. І, що дуже важливо, працювати також в напрямку покращення бізнес-клімату, захисту інвестицій і гарантування того, що іноземний інвестор та й, власне, український інвестор повинен почувати себе впевнено, коли він витрачає свої гроші на важливі і для суспільства, і для держави проекти. Дякую вам за увагу і буду радий відповісти на питання, якщо у вас виникли. Дякую вам. Чи є запитання в аудиторії? Якщо запитань на даний момент немає, тоді перше запитання від мене. Скажіть, будь ласка, скільки мерів зі скількох міст поїдуть? Як у географічному вимірі? Звідки ці люди, з яких вони міст здебільшого? І коли, в який період відбуватиметься ця поїздка? Дякую. Наша поїздка відбуватиметься з 18 по 25 червня, тобто це буквально через декілька днів поїздка стартує. В поїздці буде брати участь буквально декілька мерів містечок. Це пов'язано з тим, що зараз високий рівень роботи в меріях, якраз літній період, коли завершується, так би мовити, перший піврічний цикл роботи, багато сесій, тому самі вищі керівники багатьох містечок не змогли поїхати. Натомість будуть присутні замісники, там будуть перші замісники, декілька замісники, керівники профільних комунальних підприємств і декілька енергоменеджерів, тобто це люди, які безпосередньо задіяні в роботі по напрямку енергоефективність в своїх муніципалітетах. За територіальним принципом в нас найбільша кількість учасників буде з Дніпропетровської області, Запорізької, є Херсонська, Донецька, Миколаївська і Луганська. Тобто це, як я сказав, основна увага була приділена східним і південним областям України. Добре, дякую вам. Чи з'явилися в когось запитання? Якщо запитань більше... А, є. Представляйтесь, будь ласка. Доброго дня. Я хочу запитати, чи ви сказали, що вже є деякі міста, які розробили проєкти. І я хотіла запитати, яка кількість цих місць? І, ну, що, проєкти, аби подати на фінансування. І що це за міста, якщо можна назвати? Як зазначав мій колега, цей проєкт ми реалізовуємо спільно з Асоціацією енергоефективних міст України. Ця асоціація має свій головний офіс у Львові, і вона об'єднує міста в Україні, які тим чи іншим чином доєднані до європейської ініціативи «Угода мерів» – «Covenant of Mayors». За умовами участі в цій ініціативі, кожне містечко чи місто, яке доєднується, зобов'язане розробити план сталого розвитку енергетики свого міста. Він називається СЕАП. Наразі до чисто енергетичних питань доєднано також пункт про обов'язковий екологічний вимір такого плану. Тобто це йдеться наразі про таку комплексну програму розвитку фактично енергетичного господарства міста, який би забезпечував екологічність, ефективність, ощадність і, відповідно, привабливість цього сектору для того, щоб там працювали і приватні компанії, і комунальні підприємства міста. В Україні наразі є більше 50 міст, які вже мають більш чи меншою мірою оформлені проекти, тобто це плани, саме плани розвитку енергетики міста, плюс конкретні проекти по тих чи інших об'єктах. З найбільш такої свіжої інформації, яку я можу вам зазначити, це от ми наразі працюємо з містом Хотином,
це містечко після проведення енергоаудиту наразі має уже підготовлені плани по декількох своїх об'єктах. В них є, наприклад, дуже великий такий об'єкт – це система водопостачання міста. З декількох окремих будівель складається, великого водогону. Це є один з таких проєктів для них, які мають дуже велике значення для міста, оскільки місто до сих пір має проблеми з регулярним водопостачанням. Тобто там перебої з водопостачанням, і для них це є одна з найбільш актуальних проблем. Крім того, є міста в інших частинах України, як Вознесенськ, Славутич. Ці міста мають дещо іншу специфіку спрямованості. Вони шукають такі можливості для отримання фінансування, які би дозволили їм, наприклад, вкладати більше в термомодернізацію будівель. Або тут вони зосереджуються, наприклад, на якихось там об'єктах публічної власності, в першу чергу, оскільки це вони безпосередньо ними володіють. Але також, наприклад, Вознесенськ – це місто, яке одне з перших запровадило в Україні фонд, так званий оборотний, або ще його називають револьверний фонд, для підтримки приватних домогосподарств в процесі їхньої модернізації. Тобто, маючи певні кошти в міському бюджеті, вони їх виділили в окрему таку фінансову інституцію, з якої можна отримати на дуже вигідних умовах позику, провести оновлення тих чи інших там об'єктів, як правило, йдеться про приватне володіння, і потім поступово віддати ці кошти. Це є дуже така цікава ініціатива, яка, в принципі, мала би мати вже широке поширення в Україні, оскільки дозволяє обійти проблему високих кредитних ставок в банках. Тому що тут муніципалітет бере на себе таку ініціативу надати кошти, звичайно, там не можуть бути величезні кошти, але там невеликі кошти, які вони готові виділити з бюджету. І ці кошти не зникають, як такі, тому що обов'язкова умова – це їх оборотність. Тобто людина повинна повернути цю позику в тому обсязі, в якому вона взяла, плюс якийсь незначний відсоток для, так би мовити, покриття адміністративних витрат. Чи є ще запитання? Якщо запитань більше немає, вдалої вам поїздки, цікавих нових контактів, цікавого досвіду. Я дуже вдячний всім, хто прийшов. Як я вже зазначив, ми обов'язково поділимося потім десь через 2 тижні приблизно результатами нашої поїздки, запросимо декількох учасників або спробуємо, як мінімум, хоча б з ними провести якийсь відеозв'язок для того, щоб ми отримали реальні результати, реальні враження від людей, які будуть учасниками поїздки. Дякую всім за увагу і запрошую, якщо є бажання, там є печиво, кава, чай. Будемо раді поспілкуватися ще неформально. Дякую.